Нова точка для війни в Україні. Що тепер зміниться? З обранням Дональда Трампа новим президентом США світ змінився у два боки. Насамперед, існує загроза існування лінії Брюссель-Вашингтон. Це була вирішальна вісь, яку тримала Захід. І це та вісь, зруйнувати яку довго розраховував Путін. Думаю, що він відкрив не одну пляшку шампанського, дізнавшись про результати виборів в Америці. Друге питання. Як-не-як, у 20 столітті лідером вільного світу були саме Сполучені Штати. Це лідерство полягало насамперед у тому, що вони мали більше ресурсів. Ніхто не мав стільки ресурсів, як у Сполучених Штатах. Тому вважаю, що вступ Америки у Першу і Другу світові війни був однією з головних причин, чому виграли союзники чи Антанта. Це дуже важлива річ. Зараз на це вже розраховувати не доводиться. Принаймні, це подальша перспектива. Хіба що, якби стався якийсь новий Перл-Гарбор, можна було б сказати, що ми включили Америку у цю гру. Та факт залишається фактом. Захід буде цими виборами дуже ослаблений. Щодо сценаріїв, які б спрацювали на послаблення цього ефекту, я у своєму прогнозуванні можу покладатися тільки на певні аналогії, що були в минулому. Ми не знаємо, в якій точці війни ми з Росією. Я думаю, багато українців хочуть, аби 2025 рік приніс нам мир чи перемир'я. Я розумію це явище. Сам цього дуже хочу. Але я не знаю, чи таке можливо, оскільки припускаю, що ми просто вступаємо в довге протистояння століття воїн. Питання. Чи це буде локальна війна, як зараз є, чи регіональна, що охопить весь регіон, захопить сусідню Польщу, Молдову чи якусь іншу країну? Чи є реальна загроза Третьої світової війни? Залежно від того, мусимо думати, де ми зараз є, які різні стратегії. Поки тут зовсім ніякої видимості немає. Очевидно. Треба думати над тим, що зараз домінуватиме той тренд, що змушуватиме Україну до перемир'я. Захід у цій ситуації ослаблений і захоче дістати в цій ситуації якусь паузу. Дуже можливо. Наша перспектива не з'ясована і не найкраща, тому що наш рівень суб'єктності сильно впав. Треба, на жаль, це визнати. Впав на тлі тих військових невдач, які ми зазнали за останні півтора року, бо не маємо жодних змін на фронті, окрім Курської операції. Але знову ж таки, доля Курської операції ще не вирішена. Очевидно, 2022 року наша суб'єктність була дуже висока, а зараз вона набагато нижча. Набагато. І ще, наша суб'єктність залежить від поставок Заходу. Дуже важливо це розуміти. Тому тут буде дві позиції. Перше. Змусити нас до переговорів. Ціна є високою. Ціною втрати території і не тільки. Я думаю, що Путін навряд чи погодиться навіть на це. Але навіть якби погодився, припускаю, він би ставив інші умови, скажімо, щодо російської мови, православної церкви, зміни уряду. Це дуже принизливі умови. Чи ми на це погодимось? Не думаю. Бо те, що ігнорує Трамп і Путін в Україні, крім держави, є ще суспільство. А суспільство має голос. Виходить на майдани і все інше. Тут буде дуже важко щось однозначно сказати. Ми маємо ситуацію повної неясності. До цього часу мали неясність додатково і маємо хаос. Моє передбачення, чи моя надія, що ця неясність і хаос не триватимуть довго. Він розвіється за декілька місяців, коли Трамп отримає владу і почне щось робити. Очевидно. Інша лінія, яка є, лінія певного оптимізму. Хоч і обмеженого, що Захід підтягнеться, нарешті прокинеться. Що, можливо, Трамп і буде тим Перл-Гарбором для Європи, який змусить її зрозуміти, що йдеться про щось інше. Не тільки про Україну та її долю, а про долю самої Європи. А в цьому випадку, коли вони вимагатимуть,
говоритимуть про те, що має бути моральна позиція. Нічого про Україну без України. Ми не можемо робити нічого ціною України. Але тоді має в рази збільшитися допомога Заходу. Завжди є якщо, коли. Ми не можемо передбачити, можемо розписувати тільки сценарії. Але є загальні принципи. Загальний принцип є такий. Ви знаєте прекрасну теорію ігор. Ти пробуєш максимізувати виграш у поганій ситуації. Питання. Який це виграш у певній ситуації? Ми ще не знаємо, як це може бути. Але цілком можливо, що доведеться все ж від чогось відмовлятися. Не тому, що ми цього хочемо, а тому, що нас будуть змушувати. Дозволю собі таке порівняння. Але слова Трампа – це Біблія. В Біблії можна знайти відповіді майже на все, крім убивства дітей. Хоча і там можна знайти приклади геноциду. Тільки у Старому Завіті знаємо. Тому я би не став довіряти якимось словам Трампа, бо в нього є взаємно суперечливі заяви. Він говорить, що буде обмежувати, буде допомагати, буде шантажувати Путіна тим, що допомагатиме більше Україні. Ми не знаємо, що він робитиме. Думаю, що він і сам цього ще не знає. Просто я розумію, що Трамп – популіст. Як і Орбан, як і Зеленський. А популісти завжди пропонують швидкі, прості та переважно неправильні рішення. Що станеться, коли він зрозуміє, що це рішення неправильне? Що він робитиме? І тут, я думаю, може з'явитися для України ця можливість, що він вирішить більше підтримувати Україну. Бо він – людина, яка має занадто велике его. Якщо його его образять, як Путіна, тоді він може зробити цілком іншу пропозицію. Та це припущення. Це важливо. Але я не дуже сподіваюся на ті слова Трампа про те, що він сказав щось про Україну чи проти України. Це писано дуже неясно. Так, пальцем у небі. Тут треба дивитися радше, що станеться в найближчі місяці, ніж на його слова. Хотів би почути, що це за прості рішення. Якщо це рішення про Томагавк, за декілька місяців це стане ясно. Можливо. Але я не знаю, що це може бути простим рішенням. Використати атомну зброю, ввести війська НАТО? Я не бачу зараз простих рішень. Прості рішення можуть бути. Чи наважиться НАТО, Європа, Захід на такі прості рішення? Легко сказати, але важко з'ясувати. Україні легше говорити про прості рішення, бо вона не має достатньо інституційних гальм, аби переламати роль президента чи когось іншого. А Захід, Америка, ці гальма навіть під час першого президентства Трампа не міг аж надто багато зробити. Надія на те, що і в республіканській, і в демократичних партіях більшість за підтримку України. Ми розуміємо, що в американському суспільстві більшість за підтримку України також. Тільки питання в тому, що українське питання – не стоїть на першому місці. Воно на якомусь п'ятому, шостому, десятому плані. Зараз не можу точно сказати. Можливо, щось станеться на фронті. Путін щось зробить, якийсь черговий злочин, який пробуде свідомість чи мораль, що вони пересунуться з п'ятого на перше місце. Можливо, це станеться. Але я би не покладався на те, що це будуть прості рішення. Можливо, знайдуть якесь рішення після того, як Трамп не знайде спільну мову з Путіним. Але, очевидно, тепер треба чекати на спроможність розмови з самим Путіним. Я не розумію, по суті, цих заяв, де говорять про ті засоби, що має Трамп чи Захід, аби вплинути на Путіна, що їх будуть вживати для того, щоб змусити Путіна на будь-які поступки. Бо зараз я не бачу такої можливості. Путін зараз на коні, він зараз переможець. Для чого він має відмовлятися від цього? Крім того, він виразно говорить, що воєнні цілі будуть виконані до кінця. Ми знаємо, які воєнні цілі і до якого кінця. Тому тут важко щось сказати. Нарешті війна вступає в якусь нову точку. І ми не знаємо, в яку. Допускаємо, що це точка дуже вирішальних змін. Можливо, це прискорить кінець війни. Але зараз
Важко це сказати, бо треба подивитися, що буде в найближчі тижні та місяці, тоді, можливо, це проясниться. Моє припущення. Я дуже прошу це сприймати дуже суб'єктивно, що якийсь час ситуація буде неясна і недобра для України. Але це не кінцева точка. Тому що ситуація зміниться, до чогось може призвести, можливо, до якоїсь іншої розв'язки. Єдине, в чому я весь час переконую себе і всіх, ми думаємо, що це кінець. Ми десь на середині, у якійсь точці. Якщо беремо до уваги, що це довга війна, я не хочу цього говорити, але доведеться. Мушу, бо ми це пропускаємо. То це десятиріччя воїн. То ми зараз десь в якійсь добрій середині. І навіть Трамп не знає, коли кінець. Якщо Трамп війде в цю війну як президент під час війни, то я не знаю, чи вона закінчиться в той час, коли він виходитиме з президентства. Це не обов'язково має бути війна України. Може бути в якійсь іншій точці. Ми не бачимо закінчення війни в Газі, навіть близької перспективи. Говорять, що у 2027 році може початися війна Китаю проти Тайваню. Ситуація стає дедалі складнішою. Зміна буде. Зміна буде вирішальна, але навряд чи вона призведе до якогось швидкого результату. Думаю, що зараз війна призведе реально до тієї ситуації, яка завжди приводить до посилення ідентичності, до посилення націоналізму, а не інтернаціоналізму. Не космополітизму, не пацифізму, а інших настроїв. Який буде ефект, я не можу зараз сказати. Бо питання залежить від того, що станеться на фронті між Україною і Росією. Ми поки що всі ці ситуації обговорюємо без Росії. Ми не знаємо, як поводитиметься Росія. Крім того, ми беремо ці ситуації без двох інших важливих гравців – це Індія і Китай. Ми не знаємо, яка позиція Індії і Китаю. Тобто, надто складна формула, щоб щось говорити. Але ми бачимо, що в Індії і в Китаї саме ця сама політика, яка не є політикою ідентичності, а є політикою націоналізму, я би сказав. Це загальний ефект війни. Тут немає щось подобатися, а щось не подобатися. Тобто, це певна логіка. Історична і логіка війни. І саме в цьому місці, мені здається, доречним нагадати всім вам, щоб ви не забули поставити вподобайку цьому стріму. Хорошу чи погану, як завжди, залишаємо це на ваш розсуд. Це ваша оцінка нашої роботи. І якщо ви ще не підписані на канал, то саме час це зробити прямо зараз.